сплата послуг няні батьками, а потім вони звертаються до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення за відшкодуванням. Відшкодування буде проводитися в розмірі, як я вже зазначив, 1626 гривень. Це вже питання до цих фізичних осіб, вони мають бути підприємцями, вони мають вести відповідну економічну діяльність, яка підпадає під податкове законодавство, мають відповідно сплачувати податок. От, а також який єдиний орієнтовний початок? Ну, поки що десь в районі 200-300 гривень. Крім того, вони мають сплачувати єдиний соціальний внесок. Оскільки вони займаються цією діяльністю, вони мають також в пенсійний фонд сплатити єдиний соціальний внесок.